Ви пам'ятаєте, певно, що були вже повідомлення про південноафриканський штам, бразильський штам, у нас був британський штам. Пам'ятаєте, оці всі мутації, вони будуть виникати протягом наступного сезону постійно на різних континентах. І в Південній Америці, Північній, Європі, Азії, вони будуть реєструватися. Тому я би хотів, щоб ми не зациклювалися щодо просто штаму. Кожен із них має особливості, які пов'язані зі зростанням інфекційності даного вірусу. Тобто раніше репродуктивне число вірусу було 3, а зараз воно 5-6. Тобто він є більш заразним для людей, які контактують із хворою людиною. Оце є його особливість. Другою особливістю є те, що дельта штам, він характерний більше для людей 35+. Тобто це є вже працездатний молодий вік, коли люди, які раніше хворіли легко, можуть хворіти набагато важче. І можуть бути уражені легень по типу полісегментарної пневмонії, особливо ураження верхніх часток. Як відрізнити цей коронавірус від того, який ми знаємо? Абсолютно ніяк. Тобто можливостей для визначення його клінічної різниці відсутні. Лікарі будуть реєструвати це в якості просто вірусної інфекції, і тільки при тестуванні полімеразово-осьового реакцію, так званий ПЛР, ми будемо знати, що цей вірус, наприклад, має ту чи іншу мутацію. Я не впевнений, що у всіх районних центрах, у маленьких містечках такий тест буде доступний, але, на мою думку, цього і не потрібно робити. Головне, щоб люди, які є інфікованими, щоб вони вчасно зверталися за допомогою і вчасно мали визначений свій статус інфекційний. Я також нагадаю, що у зв'язку з тим, що Україна реєструє тільки виключно ПЛР, а не антигени, у нас у статистику потрапляють тільки ті випадки, які діагностовані методом ПЛР. Ті люди, які здають антитіла або здають антиген, вони в статистику не потрапляють. Тому хворих може бути набагато більше, ніж зараз реєструється офіційною статистикою.